Чорна пляма на стіні та шматок кахелю – це все, що залишилося від квартири Катерини Потапенко. Ось тут, на другому поверсі будинку на Застафонській 8. Вона прожила все своє життя. Нині ж на цьому місці – порожнеча. Жінка розповідає, торік вночі 9 жовтня військові Російської Федерації вдарили по їхньому будинку ракети УХ-22. Мати Катерини – Наталія Потапенко і досі вважається зниклою безвісті. Наскільки ми знаємо, приліт був саме в нашу квартиру, саме в мамину кімнату. Тому на сьомий день чоловіка її знайшли, ну вже покійний, а матір до цього нічого. І проводились експертизи, брали на ДНК, думали щось знайти, нічого. Катерина Потапенко розповідає, минув рік, але й досі не може отримати фінансову допомогу, адже жодного фрагменту тіла її матері так і не знайшли. Тієї ночі внаслідок обстрілу загинули 19 людей та 77 дістали поранень. Окрім Наталії Потапенко, безвісти зниклою вважається і жінка, яка мешкала на третьому поверсі. Сказали, що змініть статус, підтвердять, що вона загинула. Переоформте документи на іншу людину, ну, ми на мене переоформили. Я повинна після цього тільки стати в права власності, і тільки після цього ми заново будемо подавати заяву на цю допомогу, щоб її в повному обсязі виплачували. Ми вже майже півроку судимось, намагаємось змінити її статус. На думку Катерини, фрагменти тіла її матері можуть бути ось на цьому місці. Коли розбирали завали, сюди скидали будівельне сміття, а після завершення робіт яму зарили. Втім, каже жінка, не можуть отримати дозвіл від влади, аби це перевірити. Вони все скинули, вони зверху все зібрали, весь такий мотлох, щоб він... І все, а те, що там декілька метрів униз ще яма, і ніхто не знає, що там. І ніхто не дозволяє рити. Катерина каже, приходити сюди довго не наважувалася. Вперше після тих подій на Застафонську 8 приїхала в травні, в день народження матері, сьогодні вдруге. Згадує, того дня залишилася в квартирі чоловіка. Це й врятувало їй життя. Коли почались вибухи, ми з мамою переписувались. І вже коли вибухи наближалися, ми вирішили вибіжати з чоловіком на вулицю. Якраз під час, коли сюди вже потрапила, ми вибіжали, побачили звідси дим, але не могли в це повірити, думали, це десь далі. Жінка намагалася додзвонитися до матері, але слухавку вже ніхто не брав. Ще коли 7, 8, 9 поверх були, ну, ще висіли, до мами можна було додзвонитися. Тобто дзвінок доходив, гудки були, але трубку ніхто не підіймав. І вже коли все попало, все вже ніякого зв'язку не було. Вона вже зі своїм чоловіком збирала речі, вони вже збирались вийти з квартири, але не встигли. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.